Електромобіль на трьох колесах сконструювали у США. Ззовні він схожий на гібрид машини і мотоцикла. Новинка вже пройшла всі тест-драйви. Чи готові американці, любителі великих і комфортних машин, пересісти на триколісні екоавтівки? Дивіться далі. Маленька, легка, практична, а головне не шкодить довкіллю. Електромашина RC Moto підкорює американські траси. Сконструював таке диво техніки Марк Фронмайер. Проект триколісного авто розробляв і удосконалював майже 10 років. Кермо від мотоцикла, без дверцят, але з дахом і лобовим склом, як у машині. На що схоже RC Moto, одразу й не скажеш. Я хотів сконструювати щось зовні схоже на мотоцикл, щоб це було ефективно і водночас весело. А від машини наша модель мала б запозичити передусім можливості та стійкість. Ми планували створити такий транспорт, якого бракувало всім і на який чекав увесь світ. Базова модель не має дверцят, але за бажанням клієнта їх можуть встановити. Так, RC Moto зовні буде більше схожим на автомобіль. У машині є багато нового, різні деталі та елементи. Ми розробили нову коробку передач, за допомогою якої можна окремо керувати передніми колесами. Такого немає в типовому автомобілі. А ще придумали інноваційний акумулятор. Триколісний автомобіль уже пройшов усі тест-драйви. Базова модель коштує 12 тисяч доларів і набирає швидкість до 110 кілометрів на годину. Удосконалена більш ніж 130 кілометрів на годину і коштує трохи дорожче, залежно від комплектації. Ми провели сотні тест-драйвів. Для учасників зробили кілька виїздів, аби вони зрозуміли, що і до чого. Вже на третій раз вони впевнено почувалися за кермом. Американці оцінили триколісне RC Moto. Компанія вже отримала 1500 замовлень на сайті. Екомашини доставлять клієнтам додому вже наприкінці літа. Ганна Ільїних, новини телеканал Інтер.